Відбулося також зустріч із представниками Центру польсько-української культури і бізнесу. Хочу відзначити, що вже більш наближено відбулося ця зустріч в плані тому, що приїхали конкретні інвестори, які розглядають нашу область, де хочуть вже вкласти деякі інвестиції. Зокрема, це йде мова про інвестиції у випуск електричних ламп, не ламп прожарювання, які сьогодні тут стоять, а по нових технологіях. І чому вони безпосередньо розглядають Чернівецьку область? Тому що область прикордонна, наближена до кордону з Євросоюзом. З 1 січня можна буде тут виготовляти продукцію і без великих податків збувати її в межах Євросоюзу, слідуючи дешевша робоча сила, чим в Європі. І третє, що освіченість українців набагато вища, чим в інших державах, мається на увазі бувшого Радянського Союзу. Польська сторона готова сьогодні вносити інвестиції у випуск електричних ламп. Значить, вони дають повністю фінансування. З нашої сторони, що треба? Треба їм підготовити, запропонувати площадку. На яких це умовах буде? Це буде, бо в нас же ж немає державних власності, державній чи комунальній площадок, які б ми їм запропонували. В даному випадку от ми їм запропонували, наприклад, завод «Гравітон», враховуючи те, що там випускалося перед цим наближена до цього продукція. Значить, далі вони будуть уже вести розмову безпосередньо із власниками заводу «Гравітон». Значить, вони готові вкладати або на кількох, тобто на умовах, або створювати спільне підприємство, як вони озвучили. Можуть бути інвестиції 100% іноземного капіталу. І що це дасть для нашої області? Ну, по-перше, це створення робочих місць, це податки.